Полуниці. У неділю Люда не ходить у дитсадок. У неї теж вихідний. Що ж робити, невідомо. Мама на кухні порається. Татко з братиком щось майструють. А вона от без діла. А може ляльок повмивати? Ой, зраділа Люда, я дарма не сидітиму. Побіжу до мами та й допоможу варити обід. Молодець, доню, це добре, усмішкою стріла її мама. Та вже обід готовий. Візьми на ту чашку і побіжи до тьоті Олі. Вона нарве полуничок свіженьких. І дівчинка побігла по стежині просто до тьотиного Оленого двору. Хить та хить, руда косичка. Біжить Люда, помахує порожньою чашкою, а в другій руці папірець, щоб накрити полуниці. Прибігла, привіталася, як годиться. А тьотя Оля сама зрозуміла, чого хоче дівчинка. «Іди на грядку і вибирай найсмачніші», – сказала тьотя Оля. «Тільки не топчи листя». Рвати ягоди неважко. І за хвилину чашка була повна. Накрила Люда папірцем полуниці, подякувала і мерщій до мами. По стежині прямо-прямо. Хить та хить, руда косичка. Не помітила Люда, як дмухнув вітер і скинув з чашки папірець. А полуниці аж усміхаються. Лежать горою одна одної краще. Оця найбільша полуниця тут зовсім зайва, ще впаде, подумала Люда. Така гарна полуничка, аж сама проситься в ротик, з'їм я її, тільки одненьку. А оця лежить зовсім з краєчку. Ще одна, тепер до мами. Стежина до двору в'ється поміж травою. Що не крок, то непомітно по одненькій скачуть полунички в ротик до Люди. Ось ця для тата, а Сергійкові невеличка, бо він сестрички не слухає. Ось велика, ще одненька. Ой, вже й до дна недалеко. Уже тільки три ягідки. Мамі, татові і Сергійкові. Як це сталося? Що це буде? Не знає дівчинка і сама. Сумно звісилася косичка. Так робити негарно, озвалася на сосні синичка. Не гоже так. Як Оленка до школи збиралася. Ви не думаєте, що Оленка в нас така сумна дівчинка? Зовсім ні. Вона дуже весела. Це тільки сьогодні така, бо останній день у дитячому садку. І до школи дуже хоче. У неї вже є форма і портфелі, буквари, зошити. Але не буде Ніни, Тасі і Каті. Не буде Віри Антонівни. Іграшок не буде, ні ляльки Моті. Ні малого ведмедика Мишка. Коли вона після обіду прокинулася, то зовсім тихенько лежала в ліжку. Оленка дивилася на свій портфель, що стояв поруч на стільчику. А в портфелі пенал і зошити. Це їй подарували в дитячому садку. Сьогодні був дитячий ранок. Вони танцювали, читали вірші, а Оленка ще й співала. І всі мами, всі діти аплодували їй. Оленка зітхнула, спитала Віра Антонівна і тихенько підійшла до Оленчиного ліжка. «Чи можна до обіду ходити в школу, а після обіду в дитсадок?» – спитала Оленка. Віра Антонівна пригладила Оленчине волосся. «А ти ходитимеш до нас у гості, добре?» «Угу», – погодилася Оленка і трішки заспокоїлась. «Але тільки трішки. Скоро прийде мама, і Оленка піде додому. І ходитиме сюди тільки в гості». «Мамо, почекай мене, добре?» – попросила вона, коли мама прийшла увечері. І побігла в залу, де вони завжди гралися. Там на килимі в куточку сиділи ляльки. Три ведмеді дивилися на Оленку блискучими сумними очицями. Оленка пригорнула їх. «До побачення!» – шепнула вона їм на вухо. А на стільчику сидить Мотя і пильно дивиться на неї.
Оленка підбігла до ляльки і мало не заплакала. «Оленко, мама на тебе чекає», – сказала вихователька. Але ведмедик так жалібно дивився на неї, що вона не могла піти. Навкруги вже зібралися діти. «Нехай бере їх», – враз сказала Ніна з молодшої групи. «Вони тут без Оленки нудьгуватимуть». «Оленко, візьмеш свою ляльку?» – запитала Віра Антонівна і пригорнула її до себе. Оленка мовчала і тільки дивилася мокрими очима на дівчаток і ляльку Мотю. Адже вона так звикла до них. Хоч лялька була принесена з дому, синички. Визирнуло зимове сонечко з-за гайка, низенько вклонилося людям, заглянуло до Тетянки у вікно і покотилося вгору. Таня, майнувши білявими кісками, похапцем умилася, поправила банти і вже одягається. «Я хочу з тобою гратися», – підбігає вона до Пилипка, що майструє клітку для пташок. «А я не граюся, а працюю, зрозуміла? Ти ще мала мені допомагати. Не задавайся. Як проганятимеш, то ми з Наталкою не поздоровимо тебе з днем народження, от що». «І не треба», – буркнув байдуже Пилипко. Таня сердита, вибігла на подвір'я, примружилась від сонця. Рипнула від морозу хвіртка. До Тані біжить Наталка і подає їй гарячий млинець. Побравшись за руки, ідуть вдвох у садок, далі на город, ледве витягаючи ноги з пухкого снігу. «Он де диктовий майданчик? А вже ж, це Пилипко прилаштував до шпаківниці, щоб ловити снігурів та синичок, а до віконця причепив дверцята з капроновою ниткою. Аби смикнув, то й зачиниш там пташку. А довга нитка звідти аж до сіней, щоб смикати». На подвір'ї пахло чимось смачним, що готувала мама в хаті. Сизий дим стовпом підіймався вгору. «Давай і ми щось зробимо для пташок», – каже Таня до Наталки, – «а ловити не будемо». «Давай», – погоджується та. Вони побігли до хліва по довгу тичку і сховали її за хатою, щоб Пилипко не нагледів. Потім подалися до хати. «А що, померзли?» – питає їх Пилипко насмішкувато. Таня не відмовляє йому. «Мамочко», – шепоче вона на вухо матері, – «я, ми, дай нам шматочок сала». «Навіщо? Он сідайте снідати». «Ні-ні, мамочко, тихіше, бо Пилипко ще почує. Нехай ми погодуємо синичок. Я сама по радіо чула, що синички люблять сало». Мама відрізала шматочок сала, і дівчата, ховаючи його від Пилипка, вибігли у двір. «Прив'яжемо сало до тички ниткою, он тією», – раділи дівчатка. Вони підкралися до Пилипкової пастки, перегризли у двох місцях нитку і прив'язали нею сало до верхівки тички. Потім застромили тичку в сніг біля яблуні, щоб не впала. «Тепер хай зловить хоч одну пташку без нитки», – сміялись дівчатка. А на яблуні, біля тички, що поставили дівчатка, уже смакували салом маленькі синички. Як Андрійко та Женя мамі допомагали. З дитячого садка Андрійко завжди сам приходить. Лише сьогодні за ним прийшов старший брат Женя, прямо зі школи. «Андрійку, давай швидше, роботи багато», – підганяв Женя. «Скоро мама прийде, а ми…» У кожного своя робота. Андрійкові треба почистити мамині чобітки й туфлі, а потім полити квіти. Поки він збирався, Женя вже порався на кухні. Андрійко знайшов гуталін під вішалкою на полиці, де стояли всі черевики. Він повикидав їх на підлогу.
Хай потім приберу. Ось уже й поблискує один чобіток. От-от мама прийде похвалить. Андрійко хоче першим поздоровити мамусю з днем народження. Мабуть, Женька оббирає картоплю, прислухався Андрійко. Одна впала і покотилася. Чутно, як спалахнув сірник, і плитка дмухнула газовим полум'ям. Андрійко поспішав. Кинув щітку і побіг поливати квіти. Їх багато. На всіх підвіконнях і на шафі звисає, мов борода лісовика. Враз у коридорі захлюпала вода, дзенькнула швабра об таз і впала. Це Женька моє підлогу. Поспішає. Клацнули дверцята шафи у спальні. Мабуть, Женя щось викладає на підлогу. Це він шукає мамині нові туфлі. На кухні щось як засичить, мов гусак, і Женя побіг, мабуть, збігло молоко. Знову дзенькнув таз. Полилася вода на весь коридор. Це Женя хотів перестрибнути через таз і перевернув його. Від пригорілого молока дим забиває подих. Андрійко хотів відчинити квартирку, але не дістав. Задзеленчав дзвоник. Андрійко зовсім поволі злазив з табуретки, але ненароком зачепив горщика з квітами і розбив. Отого, що з зеленою бородою. Потім приберу, побіг відчиняти двері. Прийшов тато. Андрійко, Женя і татко зібралися в коридорі і почали готувати мамі подарунки. Враз щось зашурхотіло по той бік замка. «Це мама відмикає двері», – прошепотів Андрійко. Мама зайшла в коридор. «Ой, мамочко, як рано ти прийшла», – розгублено сказав Женя, озираючись на таз і ганчірку в калюжі води. «Мамочко», – підбіг Андрійко, – «поздоровляємо тебе з днем народження». Женя і тато теж поздоровили маму. Кожен від себе подав подарунки.